Вітаю з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я – журналіст і телеведучий Ігор Жуков разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада груп» створюю культурно-мистецькі подкасти «У лихоліття війни Росії проти України». Сьогодні у нас буде незвичайний випуск. Всі знають, що 22 березня Харків був повністю знеструмлений внаслідок російської атаки на енергетичну систему. Як повідомляли засоби масової інформації, щонайменше 21 ракету росіяни випустили по критичній інфраструктурі Харківщини. Рано вранці всіх харків'ян розбудили лячні гучні вибухи. У нас трясся будинок, від вибухової хвилі розпахнулися двері. Слава Богу, живі, тримаємося. Увесь Харків залишився без світла, інтернету, були проблеми з водою і теплопостачанням. Мобільний зв'язок у місті блукав. Протягом наступних днів харківські енергетики та комунальники робили все можливе. Але, як повідомляється, через значні пошкодження було неможливо одночасно заживити усіх абонентів і діють погодинні вимкнення електрики. Тому і всі записи нових випусків нашого проєкту «Культурна перемога», які проводяться мною в бесідах онлайн-зв'язком з українськими митцями та мисткинями, зробити, на жаль, було неможливо. А всі заплановані розмови прийшлося скасувати. І цей подкаст я вирішив створити без інтернету і начитати його на диктофон в телефоні. А потім вже його змонтували на комп'ютері з цікавих епізодів із подкастів, які або не ввійшли в випуски, але впевнений, вам будуть цікаві, або були скорочені, а в повному виді звучатимуть вже по-новому. Почнемо ми з цікавинок з бесіди з Ярославом Ладигіним, уславленим кінематографістом, знаним не тільки в Україні, а й в світі. Він відразу відгукнувся на моє запрошення поспілкуватися, навіть попри те, що перебував у дорозі з родиною. Нагадаю вам, що Ярослав Ладигін... Відомий український режисер нагадає слухачам про його гучну роботу фільм «Дике поле» за романом Сергія Жадана «Ворошиловград». Також він продюсер, радіоведучий, засновник радіо «Аристократи», член Європейської кіноакадемії, медіа-менеджер. Ярослав – генеральним продюсером суспільного мовлення, членом журі «Євробачення» минулого року. Ми знайомі ще з 2000-х, коли Ярослав працював на Харківському радіо. Тому на ти. Радий тебе чути, Ярославе, в проєкті «Культурна перемога». Навзаєм, це велика честь для мене. Зараз Ярослав в дорозі, тому зв'язок може підводити. Ігор, дякую за запрошення. Для мене це велика честь. Я сьогодні ж дружині своїй пояснював, з ким я буду говорити в подкасті. Вона ж не харків'янка, вона з Нової Каховки. Мені треба було якийсь контекст їй дати, чому це важливо і чому я, значить, маю відійти від неї з дитиною на цей час. І я сказав, що це Ігор Жуков, це абсолютна легенда. Я ніколи не думав, і коли я там дивився тебе по телебаченню, я тоді все місто дивилося, я пам'ятаю, наскільки це важливо було, і телеканали, і твоя програма. І для мене побувати в твоїй програмі – це велика честь і хороше знамення. Дякую тобі за такі добрі слова, тому що ми харків'яни тоді в 90-х першими, і телеканал Тоніс, і сьомий канал, він став АТВ-1, тоді першими на всьому в Україні і на всьому пострадянському просторі. Та тоді ще в 90-му році був Радянський Союз, і ми першими вийшли в Харкові, перший недержавний телеканал. Моя програма, це ми ще, хто там не пригадує, ти пригадуєш, що ми раніше Роберта Зомикіса, так, з його Форестом Гампом, помістив себе ведучого кіногероя всередину фільмів. Сьогодні було... на Ютубі передивлялися з дружиною. Дякую за запрошення, Ігор. І я, як кінознавець та автор програми про кінематограф, не можу не поговорити про твою режисерську роботу, фільм «Дике поле», якщо ти не впроти. Кіно, яке взяв Netflix, так, і де його зараз можна переглянути. Я подивився, чесно кажучи, його не одразу. Спочатку не знав, що режисер ти, і не очікував, що мені сподобається, це таке. Але що воно стане дуже близьким. Я тобі так перед історією свою скажу. Коли я дивився твоє «Дике поле», я пригадав, як на початку 2000-х свою їздив на Луганщину. Я тоді, десь на півроку підійшов від телебачення, закінчилося моє відеорев'ю. Так. Якщо ти пам'ятаєш, а в 2000-х воно звичайно, вже каналам не було потрібне. Ось. І на півроку я десь
випав з телебачення і в Чугуєві, моєму рідному, одними там з перших в Україні, ми реанімували кінопоказ, відновили в місцевому будинку культури кінотеатр. І хтось з Луганщини там дізнався про це і запросив з'їздити туди, подивитися місцеві районні кінотеатри. І ось я дивився «Твоє дике поле» і бачив, ну, як і Жадан, який там виріс, так, ну, саме наша, не Луганська, оці... Слобожанщина. Так, так, і оці місця, знаєш, ну, просто це, ну, в точку. Точку, в таку точку попало і кіно, ну дуже класно. Ну я, знаєш, респект, як говориться, так, тебе, тому що... Дуже приємно. І знаєш, я хотів у тебе ще спитати, чи правда, що ти у студентські роки підійшов у клубі до Жадана і сказав, дай свій телефон, хочу зняти фільм за твоїм романом? Правда, я тоді працював на ретрансляторі авторадіо, на авторадіо Харків. Мені тоді було років 18, напевно. І, а що таке робота на ретрансляційній радіостанції в ті часи? Це 8-годинні такі зміни, де ти просто раз на годину виводиш місцевий прогноз погоди, а решту часу слідкуєш, щоб виходили місцеві рекламні блоки, і слухаєш, що відбувається там в студії в Києві. І раз на добу ти, здається, проводиш, от здається, раз, місцеву програму по заявках. Ось на цьому робота, в принципі, обмежувалася. Це означало, що, в принципі, в тебе є дуже багато вільного часу, є інтернет, комп'ютер. І це був мій час, коли я дуже багато навчався, читав, дуже багато читав про кіно, тому що я розумів, що мені дуже цікаво було б цим займатися. І я тоді читав якісь книжки, які, значить, мені навіяли думку про те, що треба мені, значить, займатися продюсуванням, продюсувати кіно. Ти вже у 18 років над цим замислився, так? Ну, та я думав, да, чим займатися далі, і мені було цікаво саме от про кіно подумати. І я тоді зрозумів, що може в мене така може бути робота, значить, продюсер кіно. Ну, оскільки кіно тоді особливо не було, тим більше в Харкові. Так, так. Я зрозумів, що, ну, треба, значить, його з нуля створювати, а це продюсерська... Там у Харкові ти хотів створювати кіно, ну, так? У мене не було якоїсь географічної там концепції з цього приводу. Я зрозумів швидко, я зрозумів, що щоб зробити кіно, треба мати якусь ідею конкретного кіно, якийсь сценарій, якусь історію. І тоді якраз я, здається, прочитав, та точно, прочитав роман Сергія Жадана «Депеш Мод». Він тоді десь приблизно вийшов. І я подумав, що це могло би бути кіно, сучасне, таке несподіване, і про Харків, це роман про Харків. І я почав якось про це думати, я нічого не знав, як цим далі з цим що робити, але я подумав, що, ну, принаймні мені треба поговорити з автором і отримати згоду, що це може бути кіно. І ми тоді ходили, я займався якийсь певний час там театральною діяльністю такою, ми робили STEM театр, «Артстарт», з, я думаю, ти знаєш його, Олександр Михайлович Іванов. Так, Олександр Іванов, він і досі, ми підписуємося, він так і займається театральною діяльністю. Це мій театральний батько, да, він мене, значить, на сцену вивів. Ну, коротше, якось ми... Була програма така, я от зараз згадую, «Книга рекордів Харкова». Так, «Книга рекордів Харкова», так, легендарна програма. І я до того, що тоді в нас була така точка «Паб Черчилль», де збиралося дуже багато творчої молоді, всяких музикантів, художників, акторів, режисерів. І якимось чином, здається, мене дівчина була акторкою. Вона грала в театрі Шевченка. І я, здається, через неї потрапив, значить, в цей темний паб. І познайомився з купою цих прекрасних людей. От і Олег Каданов, і Міша Кабанов, який нещодавно, на жаль, помер. Царство Небесне, так. І тоді гурт «П'ятниця» вже був таким великим гуртом, Захар Май і так далі, так далі. І туди заходив і Сергій Жадан інколи, і я його якось побачив ввечері.
Я вже випив пару склянок пива і вже такий був сміливий. Я до нього підійшов, він стояв десь на барі, сказав, представився. І тоді, ну, я тоді не знав, що Сергій, він, в принципі, не дуже вміє відмовляти людям. Ну, зараз він вже навчився це робити, я вже це зрозумів. Але тоді він прямо кожну можливість, кожне знайомство перевтворював на якийсь, на якусь можливість спільну, і він мені не відмовив. І він сказав, що він не проти того, щоб я зайнявся цим проєктом, і дав мені свій домашній номер телефону, там 247, там щось, я не пам'ятаю. І я на наступний день просто прокинувся, спочатку у мене була така ейфорічна думка, згадка про те, що вчора сталося, що я побачив Жадана, що я взяв телефон, що він згодився. Але потім цей туман вечора розсіявся, і я зрозумів, що ну де я, де кіно, де Жадан. І я так і не наважився подзвонити йому на домашній номер телефона і продовжити цю бесіду. І потім вже пройшло багато років, ну не те, що дуже багато років. Я вже жив тоді в Києві і прочитав його наступний роман «Ворошиловград». І, в принципі, ця ситуація, вона ще раз повторилася. Бачиш, космос дав мені ще один шанс з Сергієм. Я так само його зустрів в Черчиллі, але я вже був, у мене вже були там декілька короткометражних експериментів. І ну, я... все одно, і лише коли короткометражні, я так знаю, там «Дрифтер». Абсолютно, так. «Дрифтер», «Золотой парашут», так. І ось повномасштабне кіно відразу, так? Ну, він звичайно, да, він знов погодився, тоді вже були імейли і мобільні телефони більш в ходу. Він ще тоді, я так розумію, він ще тоді не навчився відмовлятися. Ще так? Тоді не навчився, да. Ну, можливо, йому було ще й цікаво, в принципі, щось вийшло. І, ну, але найголовніше, що він мене не згадав. Я йому не нагадував, що я вже до нього підходив. Я йому нагадав про цю історію тільки вже, коли ми працювали над, власне, фільмом. Бо між цією другою зустрічю, де я його попросив згоди на екранізацію «Ворошиловграда» і, власне, реалізацію «Ворошиловграда» пройшло ну, майже 7 років, 6-7 років. Тут доволі довгий шлях. Прем'єра фільму відбулася у 2018-му, наскільки я пригадую, так? Ні, 2018-му він вийшов. Ми знімали, так. Так. А в 11-му він дав згоду, так я розумію? Десь в 11-му, так, десь в 11-му році, так. От, ну, 7 років ми займалися тим, що писали сценарій, переписували сценарій, шукали партнерів, відмовлялися від якихось партнерів. Ну, головним чином, це був шлях, де я намагався не поступитися своїй ідеї, своєму задумові і своїй амбіції бути в цьому фільмі режисером, тому що дуже багато людей, продюсерів, дуже відомих продюсерів, вони не вірили в те, що я можу це зробити, і, але розуміючи, що я володію правами на екранізацію, вже юридично закріпленими, вони... Ну, їм було необхідно зі мною мати справу. Знаєш, мені це нагадує вже історію Сільвестра Сталлоне та його Рокі. Ну, він також нікому не віддавав Рокі. Фінансовий успіх тут не порівняти, але то інше питання, чи взагалі можливий такий успіх був з таким фільмом в Україні в той момент. От, але ну, це правда було найважче. Найважче було не здатися, найважче було не віддати цю роль теж. Тому що в мене були такі пропозиції, що ну от давай от якогось ми візьмемо сильного режисера, закордонного режисера чи щось таке, тоді ми зробимо. Ну, мені було цікаво це зробити саме тому, що я хотів зробити це сам, тому навіть коли пропонували цікаві ідеї, цікавих режисерів, я відмовлявся. Я не знаю, чи це добре для роману чи не добре, але я думаю, що це така література, яка може бути колись ще раз знята в кіно іншим режисером, з іншим підходом і іншим трактуванням.
Наш сьогоднішній онлайн-гість – Віктор Андрієнко. Актор, режисер, сценарист, продюсер багатьох фільмів художніх і анімаційних. Зокрема, «Острів скарбів», «Іван Сила», «Микита Кожем'яка» тощо. Телепрограм, починаючи із шоу «Довгоносяків». Спілкується Віктор з нами онлайн-зв'язком з Києва, прямо з галасливих столичних вулиць. Щиро радий вам, Вікторе, в нашому проєкті. 24 лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, ви на гастролях разом із колегами мали бути в Харкові, щоб зіграти на сцені у нашому місті. Да, 23-го повинні були відіграти, і 24-го мені треба було роздати, ну, по-перше, в дом Брайля, подарувати свій екземпляр «Легенди Чернолісся» шрифтом Брайля, і подарувати дитячий, тут у вас інтернат, здається, там у вас був для незрячих і слабозорих. Я повинен цю книжку, там другий екземпляр книжки. Я знаходився, я в них теж був. І ви знаєте, всі дітки, коли я їх побачив, це було в 2010-х роках, від телерадіокомпанії ТВК, де я працював програмним директором, я з ними познайомився. Це, знаєте, я тоді ж інтернет був такий, аудіокнижок було мало, і я їх скачував з інтернету, всі книжки, щоб їм їх віднести. Як для вас ці враження? Цих перших днів, коли нещадно бомбили і Київ, і всю Україну? Ну, справа в тому, що я не буду на перші дні розказувати, тому що всі розуміють, як це було, і відчувають, тим паче на Київ пьорлися, і в онлайні все дивилися, і більш того, у мене друзі сиділи в Гостомелі, і вони розказували напряму, от кадировці зайшли, от буряти зайшли. Бо ті зайшли, частина людей моїх з окупації виривалися з Івановки. А в Іванівці були, і там так сталося, що три мої близьких друга були там. Вони навіть не знали, що вони разом поїхали туди і там були. І там взагалі, як вони, я не буду деталізувати, як вони виривалися звідти. Але вирвалися, і ще людей поврятували, багатьох з собою врятували. І я про це не буду розказувати, і так всі знають. Але я просто скажу, щоб ви зрозуміли, щоб не з глузду не з'їхати, то перший тиждень ти продовжуєш, перший-другий тиждень війни, ти продовжуєш придумувати сценарії. І ми з Оленою Шульгою на прямому зв'язку продовжували, придумували вже серіал «Легенди Чернолісся», котре ми планували зробити повний метр і переїхати зразу на телевізійний серіал. От, і ти продовжуєш все це сочиняти, придумувати. А якщо ви подивилися зі сторони, все нормально. От якась там пара таких дідусь, бабусі йдуть з собачкою, виводять її. Там дитинка побіжала. А якщо ви вмикнули звук цієї картинки, і ви почули, як бабахає, визволяють там якраз Ірпінь і Бучу визволяють, там бабахає все. Над нами летить літак, знищувач. Раз, круг, два, робить два круги. Там бабахає, земля здригається. І ти такий, а ти йдеш і оце дивишся і продовжуєш сочиняти веселу казку, тому що розумієш, що це комусь потрібно, да і тобі це потрібно, щоб з глузду не з'їхати. Якщо ти не можеш вплинути якось на цю історію, то впливати позитивом якийсь треба, що все буде добре. Переможемо, все буде, а воно грохає. Це дуже знайомо і нам, харків'янам, тому що... Та вам тим паче, ви ж тільки пережили. У нас бої тут були. Ви знаєте, я теж знаю, що найстрашніше навіть, коли, знаєте, твої рідні от моляться Богові, щоб, знаєте, коли винищувач над нашим домом заходив, ну от ці їхні, вони ж... Ну то наш заходив, не у мені, слава Богу, за наш заходив цей привід Києва. А у вас же ж оці ж... У нас їхні, ці рашистські заходи. Да, рашистські заходи. Він хрептить, але ж найстрашніше, а він так, знаєш, низько, щоб його тут ніхто не мов збити. І коли рідні моляться, Боже, спаси нас. І тому що навіть вікна підходили. Ну це дуже страшно. І мене ну, теж... у мене там на передку в Харківську в перші дні
воювали близькі друзі. Я просто знаю дуже багато історій, я не буду їх розказувати. Це хай вони розказують ці історії. Тому що я багато-багато знаю. Більш того, там у мене всі в селах живуть мої друзі, теж то розказували, як ото було. Так що я в мережі той же. Пане Вікторе, не можу вас не спитати все ж таки про ваше каскадерське минуле, тому що мій улюблений фільм був у дитинстві «Балада про доблесного лицаря Айвенго». Я знаю, що ви там стрибок з 15-метрової фортечної стіни у Хотині. Я зробили. Дуже шкодую, знаєш, він така, що фільм попав не той кадр, тому що був дурна. Закон був дурний в Радянському Союзі, що якщо ти щось взяв для реклами, ти не маєш права це показувати в фільмі. І тому кадр, коли я лечу з 15 метрів прямо на камеру, от аж зверху, то й лечу, блін, і це не попало в кадр, розумієш? Тобто воно попало в рекламу, але не попало в кіно. Кіно там на загальному плані, я падаю, там багато падінь, якщо буду тикати, де я там падаю. Ми працювали хором всі і якось не думали, чесно скажучи, не думали, хто коли впаде. Ми навпаки, давай це зроби Сеня, це зроби Толік, а тут давай я впаду, а тут Саша підбіг. Ми так от відносились до цього. Чесно скажу, що у нас не було такого, у нас така була дружба, шикарна група, тому що якщо ти рискуєш життя, зараз каскадери не так працюють все-таки, зовсім по-іншому. Це окрема історія, але для мене впасти з коня просто на скаку це нормально, там чи підсічку зробити. А зараз трошки по-іншому. Зараз не всі так роблять. Чи з потяга пригнуть. Ну, для мене це нормально було. Це нормально. Пане Віктор, ви і горіли, і стрибали з каравел, і з карет, і з поїздів, і з таких машин. Було, багато. Ви ж... Слухай, я вже взагалі бігаю. Оце Давид Черкаський попросив, переодягнувся в образ цього Сільвера, котрий грав в Сеня Фарада робив. І я бігав по матчу там, блін, я досі не знаю, як я бігав по гротматч там, бився з нарисованими, намальованими цими мультиками, потім за нього падав туди з матчу, падав прямо зверху в воду. Блін, стільки наробив. Я в шоці, я не пам'ятаю, я таке зробив. Ми так, я навіть не думав, що я ризикую, не ризикую, розумієш? Але це було таке, я такий отримав таке задоволення, що просто бомба. У мене група була, я завжди вокруг себе збирав тих людей, з котрими було приємно працювати, по-перше. По-друге, ти знав, що ти його рятуєш життя, а він рятує тобі життя, якщо не дай Боже. Розумієш? І от така група у нас була, і я дуже вдячний. От підкажи, ви зустрічали, я знаю, і Армена Джигарханяна, про Семена Фараду ви сказали, і Леоніда Філатова, і Олександра Філіпенка, і Олега Анофрієва, Бориса Хмельницького, ну це ж Айвенго. Я грав руки Фаради, я грав спину Джигарханяна і ноги Леоніда Філатова, я багато що награв. І тоді таке питання, а як ви замінили Тетяну Пельцер? Ви ж її підміняли? Ні. А що там її? Вона і... Ой, ну це треба розказувати. Це довго. Це багато що було. Головне, що вони мене знали, я їх знав. Все нормально. Тобто у нас були нормальні відносини, і це була бомба. Це було ви, дуже... Я просто знаю, навіть ви незвичайно познайомились із Леонідом Биковим. То була історія, що в інституті був. Ну, все було добре. У мене взагалі мій педагог Ставіцький, він же з ним вчився разом в Харківському у цьому училищі, і вони разом працювали. І сам він харківчанин був, Борис Петрович Ставіцький, він сам харківчанин був, і вони разом працювали, кажеться, в Українському театрі Биков. Театр Шевченка. І там же працював Борис Петрович Ставіцький. Працював, потім він переїхав, його запросили до Івана Франко театру в Київ. І тоді Биков поїхав на Лінфільм, то не важливо. Ну, вони до кінця життя дуже дружбанили, і коли з ним стали... А я його познайомився з ним, ще будучи в інституті вчився. І коли це сталося, я пам'ятаю,
Та я підійшов до Бориса Петровича, він не міг стояти, він сів на подоконник, пам'ятаю, і ми сиділи на подоконнику, і він розказував мені про Леоніда, і він, ну, для нього це кусок життя, у нього просто загинув кусок життя, як серце вирвали. І ми згадували Леоніда, він був настільки м'яка, добра людина, і така, ну просто, я не знаю, цю людину посваритися нереально було, просто нереально. Він ще перевів це, гумор мог перевести, чи взагалі він настільки м'який, інтелігентний. І у нього, знаєте, зірковості не було. Він був дуже такий, ну як, він нормально до людей, дуже проста людина була. І ніколи не хизався, що він великий, многоярусний і так далі, розумієте? Та ні, так. Мені Бог дав дуже. Він же жив тут поруч, де я зараз живу, він, от, я дивлюсь на його дом. От зараз я на його будинок живу. Я пам'ятаю, я з Мар'яною там, вона прийшла в театр, напевно, ми закінчили виставу, з його донька. Ми дуже дружили з нею. І ми гуляли, говорю, пішли, і пішли пішки, пам'ятаю, все ніч йшли пішки. І дивимо вже в 6 ранку, я говорю, о, папа стоїть на балконі, чекає. Я йду такий, дивлюсь, він так дивиться, не лає. Я сказав, ти з Андрієнко, да, але з ним можна, все. З ним можна. Він дозволив їй. А з ким ти була? З Андрієнко. А, ну все, з Андрієнко можна, все нормально. Сьогодні розмовляємо з Русланом Шаріповим. Він не тільки відомий всій країні ведучий телемарафону «Єдині новини», а ще й дослідник історії, автор, сценарист, продюсер документальних фільмів каналу «1+1». Радий вас чути, Руслане, в нашому проєкті. Ігоре, вітаю, дуже дякую вам за запрошення. Спілкуємося онлайн із Києвом. Ви зараз територіально на «1+1»? Так, зараз постійно працюємо на каналі. У нас зараз роботи вистачає, тому що це наш інформаційний фронт, єдині новини, які ми постійно готуємо до ефіру. Як ви знаєте, канали поділили між собою сітку єдиних новин, і тепер у нас так розподіляється час в марафоні, що ми маємо якусь стабільність. Ну, коли наступного разу виходитиме в прямий ефір єдиних новин? Наскільки я знаю, кожної з телекомпаній, які беруть участь у об'єднаному телемарафоні, є свій відведений час в ефірі. Ви вас в які дні і вас можливо побачити? Ми найчастіше в парі з Марічкою Падалкою працюємо неділя, це денний ефір, 10-6 година вечора, також понеділок, так само денний ефір, 10-6 година вечора, і іноді випадає так, що ми працюємо по середах, це 7 ранку до 11 години дня. Також за нашим каналом закріплена п'ятниця, але це у нас в телевізійнику, то ви знаєте, називається «Прайм», коли вечірній час, це 7 година вечора і туди до 12, там постійно закріплений час за парою ведучих Наталі Мосійчук та Сухенко Максим. Зрозуміло. Ну, запрошуємо всіх глядачів дивитися телемарафон «Єдині новини» і, зокрема, за вашої участі. Пам'ятаю, що ви в прямому ефірі навіть спускалися до бомбосховища. Так. Так не було. Спускались до бомбосховища, і в нас прилітало по тому місцю, де ми були, там прилітало якраз по цих резервуарах спальним. І це була якраз моя зміна, це була 4 ранку. Я стояв і пив каву, у нас вікна були всі заклеєні. І щось не потягнуло мене піти, от відкрити вікно, ну трошки свіжого повітря запустити. І якраз прилетіло в цей резервуар, і там був такий великий дуже вибух. Ну, одним словом, в таких умовах доводилося працювати. Але, знову ж таки, всі ми розуміли, для чого ми працюємо, для чого ми виходимо на ці нічні зміни, для чого ми це робимо. Тому мотивації не бракувало. Ви правильно сказали про те, що я мав досвід в документальних фільмах бути ведучим, і там просто технологія виробництва зовсім інша. Там, якщо в тебе щось не вийшло з першого дублю, то ми можемо записати. Приписати, ще є дублі, це таке. Так, а МСР — це слово.
Прямий ефір, це так. Це вже за словами треба своїми трохи стежити. І за реакціями, і за ну взагалі за собою весь цей час. Такі потрібно себе контролювати. Принаймні такі думки в мене були під час перших ефірів. Зараз вони вже не з'являються, але тоді в мене була така тактика. Перший ефір вона себе виправдала. Тому для всіх, хто починаючи, хто там хоче чи десь прямі ефіри вести, така тактика. Це я собі думав багато не говорити. От сформував запитання в голові, коротко поставив, все. Нічого не підсумовуєш, нічого там свого зайвого не додаєш. От, і отак от я перші ефіри, звісно, що прямий ефір – це велике хвилювання. Я не знаю людей, які б... Ми з вами, до речі, познайомилися теж у прямому ефірі телемарафону «Єдині новини», куди мене ваші редактори запросили розповісти про заснований мною проєкт «Український кінофронт. Кіно, яке не подивляться орки». І в розмовних студіях ви працювали в парі з досвідченою Марічкою Падалкою, працюєте. І я, знаєте, сам відчув, що ви разом підтримуєте не тільки гостей, як мене, але й один одного. Чи права я в своїх відчуттях вашої спільної праці? Ні, ну це добре, що у вас такі виникли. Ні, і це перше, просто от в мене перше враження було, що я от вас бачу онлайн, виходили, і я бачу ваші очі. От знаєте, ваші очі і Марічки. Вони от ну таке, знаєте, я після цього я вашому редактору передзвонив і питаю: а ви знаєте, а Руслан не з Харкова? Таке відчуття, що ми з ним раніше перетиналися. Вона каже: Анастасія, та ні, він не з Харкова. Але ви знаєте, от ви дивилися так, як будто ми давно вже з вами знайомі. Ну, я, знаєте, розумію, це було дуже приємно, ну всі хвилювання, ви вже це 6 місяців виходили в ефір, але це таке, ну знаєте, це дуже, ну це велике таке телевізійне мистецтво, підтримувати інших. Ну, ви знаєте, вам дуже велика подяка за такий зворотній зв'язок. Ти з Марічкою, мені здається, непоганий вийшов у нас симбіоз, знову ж таки, тому що вона мене з перших днів підтримувала. Я дуже сильно теж переймався з приводу того, що ну, в неї такий великий досвід, і як тут я от буду десь поруч сидіти і теж вести ефір. Але це я зараз проговорив вам це речення, це в мене такі були думки. Але вони себе взагалі не виправдали, ці думки. Тому що Марічка створює просто фантастичну атмосферу довкола себе, довкола всього, що вона робить. Тому я їй вже не один раз казав і дякував за підтримку. І тому ви ж знаєте, що в парах теж вести щось ну важкувато, тому що кожна людина, всі такі трохи люди творчі, ми егоїсти, так, по своїй натурі, так, десь. Тому кожен десь, можливо, хоче тут зіграти першу скрипку, десь краще підготувався, хтось, можливо, в цій темі краще розбирається. Але у нас завжди якийсь такий баланс, і мені це дуже подобається. І це в цьому дуже велика заслуга Марічки, вона просто ас своєї справи. Я вам просто скажу про неї ще таких два слова. Я не бачив людину, яка би так захоплювалася своєю новинною роботою, як вона. Вона просто живе новинами, щоб ви розуміли. Тобто в себе на Інстаграмі постійно зараз підписників тримає в курсі всього, що відбувається кожного дня. Вона там робить такі ну, підбірку новин. Тобто в неї постійно ідеї завжди пов'язані з якоюсь актуальщиною, як я це називаю. Там я, можливо, можу щось піти в ретроградне, там, умовно кажучи, якусь таку тему запропонувати, всі вже, ай, та це вже, знаєте, вже ж проговорили про це. Ну, це як історик вже. Так, я щось туди по в архіви лізу, щось заархівоване. А в неї все завжди, такі ідеї, такі на актуальні теми. От, це просто людина, яка живе новинами, реально. От, і вона створює фантастичну атмосферу в Марічці. Дуже велика подяка. А можете пригадати для нас якісь ексклюзивні такі подробиці прямих ефірів у лихолітті війни, що залишились за кадром? Щось таке? У нас все якісь, ну це не можна назвати ляпами, але у нас був такий епізод, він за кадром не залишився, він в кадрі якраз залишився, а я його зберіг, записав і якось викладу. Марічки попросив дозволу, кажу, ти не будеш ображатися, якщо я викладу? Вона каже, ні, викладай. Ми коли в квітні минулого року виходили в ефір, там же постійно потрібно представлятися. Марічка така сидить і говорить, що вітаємо вас, це марафон «Єдині новини», в ефірі я, Руслан Шаріпов і моя колега Марічка Падалко.
Я в ефірі розсміявся, кажу, ні, Марічка, ти Марічка Падалко, а я Руслан Шаріпов, давай не плутати. Ну, ми так посміялися. Це не можна назвати ляпом, це така, знаєте, просто історія, коли ти вже там наперед продумуєш, що ти будеш говорити, і шаблонні якісь фрази, вони в тебе просто вилітають з голови. Але ця історія трапилася тоді, знову ж таки, про професіоналізм, коли в Марічці була температура 39. Тобто в неї була температура 39, і вона всі 6 годин висиділа в прямому ефірі. І ну, це просто колосальний рівень професіоналізму. І там у нас був ще й рекордний пул гостей. Було, по-моєму, за ці 6 годин 17-18 гостей. Тобто це таке, коли постійно переключаєшся на іншу тему, коли постійно переключаєшся на якусь іншу хвилю, тому що всі ж люди різні. От. І це теж такий, знаєте, прояв професіоналізму. Такий, можна сказати, ляп, але ляп, який показує так, так. Колегу. Тому що от я от і хотів з вами про це поговорити, тому що зараз багато є всяких таких там і в телеграм-каналах пишуть, що єдині новини, ну знаєте, є якісь питання до цього марафону, що він такий... Але от і я бачу це із ваших слів, що це життя там вирує. Це так, на це велика шана професіоналам, які працюють у ці важкі часи війни. Ігоре, дуже вам дякую за запрошення, дуже вам дякую за фаховий підхід до розмови, за запитання. Вам теж і нам всім швидкої перемоги і успіху вашому проєкту, і також нових ідей, натхнень на нові проєкти. Дуже дякую, що ви запросили на ефір. Дякую, Руслане, і коли будете в Харкові, обов'язково пишіть, допоможемо, чим можемо, і завжди Харків, і в моєї особі, і інших харків'ян буде дуже радий вас зустріти. Ще раз дякую вам. Дякую вам, дякую. Тому чекаємо на вас у нашому місті і на Харківщині, зокрема і для зйомок ваших нових проєктів. З нами був Руслан Шаріпов, ведучий каналу 1+1 і телемарафону «Єдині новини», дослідник історії, автор документальних фільмів. Закінчується черговий випуск «Культурної перемоги» – проєкту, в якому я, Ігор Жуков, запрошую вітчизняних митців спілкуватися про війну і творчість. Нові виклики та здобутки під час війни, які стають нашими культурними перемогами і роблять внесок в наближення загальної перемоги. До побачення!